Юлі, я не раз кажу, ну тих і до братів, які рідко приходять, і до церкви, які приходять, і евангелізація в нас була 3 дні, комусь все рівно було до неї. І по всякому, як ці побачили, чи навіть не містки, у біді, кучу проблем, а хотіли, казали, свій народ. Добре, а хто
не видає, яка це. Ну як так? Робить як? Ще краще. Тобто, видно орфу добру. Добре. Може вона пішла, може оприділили цей Бог блазує її життя, не знаю. Але дивимося, а рух поступила ще краще. Є, ну і він не відговарувала. Я звертаюся, бабушки, до вас. Чи бачать твої внуки в тобі того Бога, якого ти поклонився? Мамо, батьки, тати, я звертаюся сьогодні до вас. Чи ваші діти бачать в тобі Бога? Бога якого? Біблія написано, вселюся в них. Є написано? І буду далі їхнім Богом. Я буду тільки калясину серце мені дай. Я буду. Бо я хочу. Так ми, в нас часу немає. На серця закриті. В нашому серці багато що є старого. Старої закваски. Яка закваска, що є на всіх. І цей одинадцятий текст Слова Божого каже. 16. Нині ж кращою вважаю, тобто небесно. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом. Адже Він приготував їм місто. Чому в тому тексті написано, що Бог от вважає називати себе от я їхній Бог? З якої причини? От той текст говорить. Їхнє бажання було. Хіба вони не були багаті? Хіба не мали великі достатки? Но ці достатки їх не тримали. І до того багатства вони прив'язані не були. Тому вони бажали кращої країни. Що Бог не говорив? Казав до Авраама, вийди. І що він? І пішов. Авраам, куди ти йдеш? Якби сказали, ти хоч знаєш, куди ти йдеш? А чого? Бо йому Бог йому сказав. Я вірю, що його дід, його внук Яків і його дитина Ісаак бачили в Авраама, що Бога його. Хіба Авраам не розказував, як прийшов Ісаак в їхнє життя? Хіба не розказував Аврааму, що Бог сказав йому, я Бог, який можу все. Ходи переді мною і будь непорочний, а я Бог чий твій. Алілуя. Авраам старався, ходив і бачив Бога. Що би не було, навіть велике випробування було для Авраама. Аж навіть, ну так сказати, хто би з нас пережив би випробування. Хто би пережив би таке випробування. Але він знав, що Бог має силу, навіть і смерти. І тому Ісаак бачив, Бога. Батьки, нашою криком, нашою злобою ми не покажемо дітям. Ми покажемо, хто наш Бог. Який Бог? Крикливий, але не такого Бога. Ми слухаємо Богу якому? Доброго. Твій Бог. Вашого народу, вона прийшла, бо там голод, а де ж Бог? Друзі, як показати? Я би хотів, які відібрання ще були за це вулиця, щоб ми помолилися за кожну сім'ю, за кожну душу, щоб нас діти, внуки бачили
нам Бога, Ісус. Хіба я скільки раз бачив? І той, хто мене бачив, бачив Бога. Чи можуть сказати про нас наші діти так? Давайте будемо відкриті. Він не соромиться назвати себе їхнім Богом. Чому? В них було бажання бачити кращу країну. Оце, що вони не були прив'язані, не приліплені. Вони хотіли кращого бачити. І Бог каже, о, я їхній Бог. Вони не прив'язуються до землі. Сказав Аврааму, залиш, залиш, вийди, вийди. Другий текст Божого Слова. Давайте прочитаємо з третього вірша. І коли читати цей весь розділ, це говорить, як люди в своєму житті показували Бога. Але що, Бог не соромився бути їхнім Богом. Перший текст – це четвертий, але з третьої вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом. Так що з невидимого 11.3 стало видимо. Перше всього прийшло розуміння, чому ти так поступаєш, так живеш, як Біблія? І ніякого людини, так Біблія живе. Так Біблія говорить, що так ми жили. І от за першу сім'ю, за перших братів, вірою Авель приніс Богу кращу, ніж Каїн жертв. Хоч деякі богослови порізують, я і не знаю, що Авель приніс із тварин, жертва пролиття крові, а це із плодів, я не знаю, я навіть не буду зупинятися, хто із проповідних прав. Може не Авель, і ту жертву Бог приймає, і ту приймає. Ну щось сталося, теж нам не відкриває Біблія, що Авель приніс жертву кращу. Два брати приносили. Знаєте, є різні пожертвування. От збирають, треба дати. Можна так сказати, так? А можна сказати, о, збирають, бо я можу дати. Різна жертва. Я не знаю, яка, але Бог, дивлячись на ці дві жертви, зглянувся на одну і сказав, оцей приніс правильно. Хіба Бог вимагає щось від нас? Та він нічого, він зробив людину вільною. Але Руф сказала, я хочу, щоб твій Бог був моїм Богом. Мами, особливо я до вас. Бог якось вложив у вас м'якше серце. Жінки, сестри мої. Для того, щоб ми правильно використовували час. Покажіть Бога своїм сусідам. Покажіть Бога своїм дітям і онукам, бабушки. Я би хотів, щоб ви над цим серйозно задумалися, кожен із нас. І не скидали на свій скверний характер, а викидали цей характер. Тому що через нього люди не побачать нашого Бога. Він не може ховатися. Бог не соромиться, вони вважали. Тому і вони в нас відомі, ці люди, біблійні, відомі тому, що вони мали бажання, і Бог не соромився звати, я їхній Бог. І вони не слухаються пожадливості, вони не йдуть за бажанням своїх очей, свого серця. А чому вони це роблять? Бо вони слухаються мене, а я їхній. Пам'ятаєте, коли Яків виходив із своєї сім'ї, із своєї родини, і його доганяв Лаван. Ну, тому ограбив, забрав, бив. Якого Бог благословив, ну так не робиться, ну якого не оставалося, як просто уходити. Раніше, чим був його тесть Лаван. І коли Лаван задумав зле, то він для Якова, то каже такі слова. Він заснув йому таке сновидіння чи сон, каже, до Якова. Бог твій явився мені. І сказав, не говори йому. Тому що і якої було. Але він
пішов. Чому? Тому що його вів сам Господь. Алілуя. Хіба не образ Ісаака і образ Іакова не говорить нам про якісь речі на сьогодення? Помните, Ісаак, який не пішов шукати своєї наречени, а пішов туди хто? Слуга. Сьогодні, коли проповідники проповідують, хто є цей слуга? Я кажу, це Дух Святий. Який сьогодні працює для того, щоб знайти наречену куди? Для Христа, для Ісаака. Сьогодні каже, якщо вона буде така, то та, яка від тебе. Помните? Він умови став. Якщо вона буде, а глянути, а ви які хочеш. Хай сьогодні працює Дух Святий. І послали на те, що ми були у воді нашого Бога. Щоб Бога було видно в нас. А ми Божі. Хіба люди не кажуть, що яблуко від яблуні далеко не заходить? Увенчана вірою Авель приніс Богу кращу, ніж Каїн жертву, якою засвідчено, що він праведний. Бо про його дари засвідчив Бог, нею він і після смерті промовляє. Хоч через цю жертву постраждав Авель. Але він приніс кращу. І Бог говорить, за різні милосердя, за різні пожертвування, є по обов'язку, а є по бажанню. Хіба Бог і бачить? Звичайно. Той дає, той краще. Той робить для своєї слави, той для Божої слави. Другий текст. Вірує Єнох. Це п'ятий вірш. Був перенесений, щоб не побачити смерті. Його не знайшли, тому що його Бог переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богу. Тобто людина не догоджала Богу. Людина не жила для себе. Виходить, цей чоловік старався, як би, щоб побільше Бога було видно де? Може не раз сказав, а чому так, Єнох? Бог сказав, а чому так? Не знаю за сім'ю, як були сім'я. Так Бог сказав. Так треба, так по-божому. Так правильно, так говорить правда Божа. Правда, можна бачити в такій людині Бога? Добре Боже. І даже тобі, коли біда. І даже коли горе. Як мені сказати, сьогодні просто відкрито. Рух, де ти, в чому? Побачила Бога своїх сих рухів на ім'я. Коли в неї стільки горя, і стільки піде, і не позаздриш. Але як вона змогла серед того випробування показати для своїх невісток, що? Бога, як вона? Тема проповіді. Тема проповіді називається «Мій Бог». Мій Бог. Твій Бог. Як він явився мені? І він сказав мені, твій Бог. Петро, мій Павло, помните, випробування 14-й день сказав, мій Бог, якому я служу, післав ангела. Хіба не бачили люди, що він йому служив на тому кораблі? Він показував, він міг відкрито сказати, мій Бог, я вам говорив, не пливіть, не відпливайте, або ви послухали корчмого більше, ніж мене, але мій Бог! Алілуя! Як добре, коли твоє життя, як добре, як сильні слова ці, коли твоє життя говорить про це мій Бог, якому я поклоняюся і якому я служу. Далі читаємо за людей Ной, слідуючи. Я не переберу часу, як думаю, часу не забрати лишнього жарту. Але Ной, він своїм дітям нелегко. Хіба діти, може, не розуміючи, не побачили свого батька? Бога. Незрозуміло, коли прийшло спасіння,
бажають кращої країни, хіба Яків, який жив там, при Лавані, Бог його хай поблагословив. Але своїм рішенням йти до батька. Ревеку, сьогодні це церква Ісуса Христа. Бажають кращої вияви того народу. І соєдинився з Ісааком. Церква Ісуса Христа. Сьогодні це є преобраз нас і Ісуса Христа. Чи ти бажаєш сьогодні кращої небесної? Якщо в тебе є це бажання, ти не будеш нічого, що би ти не мав би, ти до цього не будеш прив'язаний. Бо в тебе є Бог, і ти прив'язав себе до неба. Якщо ти прив'язав ти себе до неба, то це побачать діти, онуки. Ти про це молишся, ти про це співаєш, ти про це говориш, ти тим живеш. Амінь. Хіба цей раб не говорив для Ревеки, там тебе чекає твій жених. Тобі йти, вона не знала, куди йде. Хіба сьогодні? А друге, пам'ятаєте, коли Яків виходив, бо я трошки неправильно розділив. Скільки було? 12 дітей. Після цього буде тисяча, коли церква забереться, ще тисячне царство Ізраїля, коли ці 12 поколін Ізраїля підуть до свого батька, отця. Сьогодні Бог говорить до мене, я все залишаю. Хотів би ще деякі приклади говорити з Біблії. Але ми будемо молитися. За те, що покажи дітям своїм. Не розкажи. Не переконай, є написано. І розказувати треба, і переконувати треба, і говорити треба. Але покажи дітям, хай діти побачать в тобі. Що? Якому ти служиш? Перед яким ти бачиш? Коли прийшла біда в твій дім, коли прийшла радість в твій дім, коли ситуації складні, хай діти побачать. Хто він? Бог не соромиться себе назвати їхнім Богом з тільки одної причини, що ці всі люди бажали кращої країни. Не цієї. Не переїхати в іншу країну. Ще десь вони бажали краще. Що бажаєш ти і твоє серце? Покажи їм, своїм сусідам, своєму чоловікові, своїй дружині, своїм дітям, своїм онукам. Покажи їм того Бога, якому ти служиш. А вони побачать. Не якийсь образ, я покажу. От, святий Ніколай. І не треба, і може низького часу не минає. Нам всім приходиться плакати, хоронити близьких нам людей. Але хай люди в різних ситуаціях побачать Бога Бога. Що вони сказали, що і ми хочемо служити. Мам, твій Бог, хай буде моїм Богом. І твій народ, це, а хто народ? Це брати і сестри, так? Хай будуть моїм народом! Я хотів би не раз кажуть, от багато свідчень є. Мам, я хотіла прийти з тобою в церкву, бо завтра ти хочеш. Я би хотіла на зібрання у мене. Бабуся, візьми мене, я би хотіла би. Бо бачила, може, інші бабусі. Я би хотів. Покажи. Скажи, як часто ми показуємо Бога, поможе нам, брати і сестри, і це Бог положив сьогодні на серці. Час не стоїть на місці. Поділися, наскільки зміг, наскільки чуть відкрито. Бог сказав. Бачучи мене, можна сказати, мама, тато, діти, а хіба мене бачите? Ні, того Бога не поможуть. Хіба не він? Хіба не він міняє мене, діти, онуки. Дивіться, справа
обидно всіх погибло. Але глядя на того, якого я. Тема проповіді я вже закінчую. Називається.